Це співробітницю Мін'юсту та її спільники. Тут attention, дуже цікаво, так? Спільника викрили на махінаціях з розглядом скарг офісом протидії рейдерству. За даними слідства, головна спеціалістка відомства шляхом обману та зловживання довірою заволоділа 2600 доларів США керівника одного з фермерських господарств. За ці кошти вона нібито могла перенести дату розгляду його скарги до офісу протидії рейдерству та допомоги у позитивному результаті. У подальшому у підозрюваної виник умисел знову заволодіти його коштами на загальну суму близько 120 тисяч доларів США, нібито за внесення у реєстр нерухомого майна відомостей про право користування земельними ділянками сільськогосподарського призначення. Ось така протидія рейдерству. Тим часом в Україні знову відкрили дані про кримінальні справи проти бізнесу. Таку інформаційну панель запустив Офіс Генпрокурора. Вона є візуалізованим додатком до єдиного реєстру досудових розслідувань. ЗМІ вже зробили перші висновки. Загальна кількість кримінальних правопорушень, що стосується бізнесу, станом на червень понад 5,5 тисяч. Це 2% від усіх кримінальних справ. Більшість нині розслідують. За півроку до суду скерували лише 531. Тим часом бізнес-спільнота стверджує, що силовики далі використовують кримінальні провадження, щоб вимагати хабарів. Приблизно 80 справ проти бізнесу не отримують вироків або не доходять до суду, і обвинувачення безпідставні. Нагадуємо, на меті тиск на бізнес наголошують підозрювані та адвокати у справі ТОВ «Краснолиманське». Печерський райсуд Києва продовжив запобіжний захід у цій справі бізнесмену Віталію Кропачову до 8 вересня. Його звинувачують у створенні злочинного угруповання. Щоб проілюструвати таке, навіть долучають нових підозрюваних. Чинять навіть попри те, що ці люди не мають жодного відношення до справи, сторона обвинувачення закидає бізнесмену нібито махінації у вугільній галузі понад 2 мільярди гривень. ТОВ «Краснолиманське» саме наполягало і подало до суду, щоб привести перевірку сплати податків. У нас зараз на зв'язку Олександр Саласький, адвокат. Пане Олександре, добрий вечір. Вечір. Ви знаєте, дежавю в мене вже, тому що ми повертаємося раз за разом до цієї справи. І кожного разу не було практично такого тижня, щоб не ставалися якісь нові скандали з топ-чиновниками саме в тих відомствах, які мають боротися з хабарництвом, мають виявляти усіх тих упирів, які тиснуть на бізнес, які роблять все, щоб вимагати хабарі. Ми це прокидаємо, а судимо людину, яка от перебуває дотепер в СІЗО, хоча, як мінімум, мала бути вдома під цілодобовим арештом. Це навіть не розглядається. Мала бути взагалі, я думаю, на робочому свободі, місці так. Працювати та приносити користь Україні, а не сидіти в СІЗО та не дивитися, як поступово розвалюють її бізнес та все, що він будував на протязі багатьох років. Ми це розуміємо. Ми всі розуміємо. Ми дуже хочемо, щоб ця людина була на свободі, щоб продовжувала працювати. Тим більше, коли я бачу, як просуваються орки на території Донецької області, я розумію, що кожна шахта, яка працює так, як Краснолиманська, це зараз стає на вагу золота. Ну, невже це не зрозуміло? Ну, от сьогодні, для прикладу, був обстріл і потрапило два попадання, мабуть, у центральну збагачувальну фабрику. На щастя, люди не пострадали. Але ви розумієте, що в будь-якому випадку має бути та серйозна господарча рука, яка має керувати всім цим процесом, а робити це із меж СІЗО, я думаю, не дуже зручно. Ну, я вже про це казав, і, на мою думку, це була одною з головних цілей, мета, чому ці люди зараз в СІЗО, для того, щоб не було керівництва і не було кому захищати ці активи. Знаєте, другий раз мене сьогодні Сум відвідує. Перший раз, коли ми говорили про освіту, тепер, коли ми говоримо про тиск на бізнес. Пане Олександре, вам сил натхнення продовжувати боротися з тим, що ви боретеся. І я сподіваюся, що ви здолаєте.
Дякую. Перешкоди. Дякую вам.